Привіт усім! Це канал Суперкнига українською, і з вами я, Робік. Сьогодні ми вирушимо до однієї з найдавніших країн світу. Вона приваблює туристів з усіх континентів, бо культурних пам'яток та святинь тут стільки, що просто паморочиться голова. І до того ж, саме тут були знайдені перші ознаки раннього християнства. А вирушаємо ми до Туреччини! Друзі, Туреччина – це справжня знахідка для любителів шопінгу. Тут є найбільший і найстаріший базар у світі під назвою Гранд Базар. Складається він з 64 вулиць та 4000 магазинів. Сувеніри, східні ласощі, турецькі килими чи різнокольорові лампи. Тут справді можна знайти все, що завгодно. І розташований Гранд Базар в одному з найвідоміших та найбільших міст Туреччини – у Стамбулі. Я сьогодні дізнався, що узбережжя Туреччини дуже протяжне. Воно навіть входить до топ-20 найдовших берегових ліній у світі. Окрім цього, Туреччина має вихід одразу до 4 морів – Чорного, Мармурового, Егейського та Середземного. І в свою чергу, Середземне море вважається найтеплішим морем Туреччини. Окрім цього, країна також відома своїми термальними джерелами та курортами. А ще цікавий факт. Туреччина і, зокрема, Стамбул знаходяться одночасно і в Європі, і в Азії. Протока Босфор у місті Стамбул поділяє місто на азійську та європейську частину. Найвідвідуванішою культурною пам'яткою Туреччини є собор Святої Софії в Стамбулі. Його збудували як християнську церкву, але пізніше він перетворився на мечеть. Офіційною мовою Туреччини є турецька, але неофіційно. У Туреччині розмовляють 30 різними мовами. Тому не дивуйтесь, якщо там раптом зустрінете людей, які спілкуються українською. Найпоширеніша річ, яку ви можете зустріти в Туреччині – ось таке синє око, або, як його тут називають, око Фатіми. Турки вважають, що воно відганяє від власника злих духів. Цю оповідку знає майже кожен турист, який хоча б раз був у Туреччині. Туреччина вважається батьківщиною кебабу – найвідомішої турецької страви. Але найбільш поширеним її варіантом є люля-кебаб. Тобто смажене м'ясо у вигляді довгастої котлетки, обсмаженої на шампурі. Готується воно з баранини, перемеленої цибулі та спецій. Найпопулярнішими ж напоями в Туреччині вважаються чай та кава. Що цікаво, Туреччина – вельми спекотна країна. Але часто на вулиці можна зустріти місцевих, які п'ють гарячий чай. Тільки уявіть, у спеку пити гаряче. Навіщо вони так роблять? О, це така певна місцева хитрість. Адже якщо у спеку випити гарячого чаю, то за декілька хвилин вам стане прохолодніше. Бо тіло ж від чаю нагрівається, а потім трішки холоне. Тому в якомусь сенсі турецький чай – це місцевий кондиціонер, який допоможе вам почувати себе краще навіть у найгарячішу спеку. Національною квіткою Туреччини є тюльпан. Багато хто вважає, що тюльпани походять із Голландії. Але це не так. Саме з Туреччини у 17 столітті ці квіти потрапили до Європи, у тому числі і до Голландії. А ще варто сказати, що Туреччина подарувала нам неймовірні ласощі. Рахат-лукум – традиційно турецький десерт, який виготовляється з цукру, кукурудзяного крохмалю і горіхів. Ну і пахлава. Десерт з листкового тіста, який просочений медом та горіхами.
Це просто супер-ням-нямка. А чи знали ви, що відомий у всьому світі регіон Туреччини Каппадокія, який зараз популярний для польотів на повітряних кулях, був справжнім притулком для християн? У часи, коли християни рятувалися від Римської імперії, вони ховалися саме в печерах Каппадокії. Свої храми, школи та будинки вирубували в цих скелях і таким чином будували цілі підземні міста. Ще один відомий факт. У Туреччині народився і служив святий Миколай. І тепер, в день святого Миколая, він приносить дітям подарунки, щоб порадувати їх та заохотити до подальших добрих справ. А святий Іван Богослов, один із 12 апостолів Ісуса Христа, жив у Ефесі. А це територія сучасної Туреччини. Ого, ми не знали про це. Сьогодні християни Туреччини є частиною багатокультурного суспільства цієї країни. І вони слідують за Словом Божим, як от і ми з вами. А під час молитви всі тутешні християни звертаються до Іса. Так вони називають нашого Спасителя Ісуса Христа, просячи в нього прощення своїх гріхів та, звичайно ж, його любові та благословення. Друзі, сподіваюся, ви дізналися багато цікавого сьогодні. Тому лайкніть це відео, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими мандрівками. А ще завантажуйте додаток Суперкнига у Play Market чи App Store на вашому телефоні. Там ви знайдете багато цікавих ігор, повчальних історій та всі серії від першого до четвертого сезону мультика «Суперкнига». До зустрічі!